День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначають 8 травня. Цього дня у Тернополі вшанували пам'ять загиблих та поклали квіти до меморіалу жертвам сталінських репресій. Священнослужителі відправили панахиду за тих, чиї життя забрала Друга світова війна, а також тих, хто поліг, боронячи Україну у сучасній війні. Пам'ять усіх загиблих вшанували хвилиною мовчання. Присутні на заході кажуть, боротьба за волю нашого народу триває століттями, і ми не маємо забувати подвиги захисників. Це є історія наша. Її забувати ніколи не можна, так як і мови, так як і традицій. І ми маємо навчати наступні покоління вшановувати героїв, тим більше, що ми маємо зараз героїв і нашої теперішньої війни російсько-української. І заодно ми молимося і вшановуємо пам'ять тих героїв, які загинули у Другій світовій війні, і тих героїв, які сьогодні воюють і дають нам можливість проводити ці заходи. Це зараз все дуже важливо, дуже актуально. І якщо зараз не згадувати про це, не пам'ятати, то це просто, ну, це неможливо. Тому що це постійно є десь в пам'яті, і воно буде залишатися для нас завжди. Та вдячність людям, які віддали своє життя і віддають своє життя за нашу країну. До слова, багато присутніх цього дня прикріпили на одяг квітку маку, яка є символом пам'яті про полеглих. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.